Доброго дня, друзі! З вами в ефірі сайт 032.ua і ми перебуваємо на площі Ринок. Сьогодні 4 жовтня, День захисту тварин, і з цієї нагоди львівські захисники вийшли на площу Ринок з акцією. Власне, як ви бачите, вони всі в масках, з плакатами стоять, відстоюють права тварин. Добрий день, сайт 032, ми в прямому ефірі. Розкажіть, будь ласка, що сьогодні тут відбувається? Сьогодні відбувається акція. Ми хочемо висловити свої позиції щодо захисту тварин. Ми підтримуємо гуманне ставлення до тварин. Ми підтримуємо прийняття закону 2360, яке регулюється законодавчо. Ми виступаємо проти будь-якого насильства проти тварин, проти використання їх у цирках, проти дельфінарії, проти хутряних ферм, які є просто каторгою. Думаю, в кожного тут є якісь свої особисті мотиви, які нас сюди привели. Але нас їх об'єднує любов і розуміння того, що тварини вони відчувають і заслуговують на наше співчуття гуманне ставлення. До кого ви звертаєтеся зі своїми плакатами? До місцевої влади, до державної чи просто якби до громадян, до їхньої свідомості? Я думаю, тут, напевно, усі три напрямки, тому що деякі речі залежать від держави і від того, що приймається в Києві. Деякі речі може робити місцева влада, і вони повинні теж нас чути. І також до кожного громадянина захоплено задумалася. Організовується акція. А це все українська організація? Зараз є організація. Дощ стоїть права тварин. Мораторій на використання звірей в цирку. Це міською радою. Але не в цирку. У нас є цирк? Там не використовують. Так, але ми виходимо до цирку. А взагалі, загальноукраїнські? Тварини не захищені і вони потребують захисту вже сьогодні. Тварини різні, сільськогосподарські тварини, тварини, які
знищена частина живих істот на планеті, і ми повинні захищати їх, оскільки ми власне і є починатимемо цієї експлуатації. Ми сьогодні тут для того, аби зняти проблеми абсолютно різні. Також ми виступаємо за низку
так, які ми хочемо відстоювати в нашій країні. Це, наприклад, заборона автономії тварин, це заборона хутровиробництва, це введення рослинних опцій в школах, університетах, оскільки такого не передбачається нашими навчальними закладами. І діти просто не мають вибору, що їм їсти, так, і часто жаліються на те, що їм подають в їхніх навчальних закладах. Також це норми, які стосуються утримання сільськогосподарських табуваних тварин, адже вони страждають від тих умов, які існують, від отримання кліток, від жорстокості, яка з ними відбувається, від того, як їх годують, не догодовують, і взагалі як проходить цей процес вирощення тварин, так, цих хутрових ферм, які вирощують. Сьогодні, 4 жовтня, є день захисту тварин, і, власне, львівські зоозахисники, так само їхні колеги по Україні, вийшли на такі невеликі акції з вимогами до місцевої державної влади і до громадян зі зверненням щодо свідомого споживання продуктів, щодо відмови від знущання на тварин у будь-якій формі, це як заборона дельфінаріїв, використання тварин у цирках для фотосесії і так далі, аж до гуманного утримання свійських тварин на фермах, які страждають, до заборони будівництва хутряних ферм. Нагадаю, на Львівщині 2 роки тому хотіли збудувати хутряну норкову ферму, але місцева влада через активістів відмовилася від цієї ідеї. Ось. Ну і інші питання, наприклад, тут зібралися, крім зоозахисників, ще вагони українські, які вимагають, щоб в школах для дітей вали опціональне меню, тобто, щоб діти могли замість м'яса вибирати собі якусь альтернативу. Ось загалом з більш детальними вимогами можете знайомитися трошки пізніше на нашому сайті. Як ви бачите, доволі багато людей зібралося в таку дощову погоду, які відстоюють позицію захисту тварин. Добрий день, сайт 032. Ми в прямому ефірі. Розкажіть, будь ласка, хто ви і чому сьогодні прийшли сюди? Ми студенти ветеринарного університету спеціальності 101 екологія. Я доцент кафедри екології. І ми вирішили, побачивши таку акцію, приєднатися, адже ми вчимо наших екологів оберігати світ, ми вчимо правильного відношення до тварин і хочемо ще більш такою акцією підкреслити, як важливі ці всі питання щойно були озвучені для нашого сьогодення, для нашої молоді, щоб вони розуміли, маючи домашніх тваринок, як потрібно відноситися. Ми також проти евтаназії, ми проти того, щоб було знущання над тваринами. Ми за те, щоб був прийнятий відповідний законопроект. І тому я вважала, що ми цю акцію маємо підтримати як майбутні екологи, як підростаючи наше покоління, щоб ми розуміли і показали людям, які в місті Львові будуть нас чути, бачити, що ми за законопроект. Тому що акція проходить в багатьох великих містах. Це є всеукраїнська акція сьогодні.
Скажіть, будь ласка, як ви звати? Світлана. Дякую дуже. Ось така акція, невеличка технічна перерва в організаторів, але кажуть, що будуть ще десь до години часу тут перебувати, тому якщо ви десь близько, дощ закінчився, можете пройти, підтримати активістів, висловити свою позицію. Ось пишіть також в коментарях, що думаєте з приводу таких акцій, щодо поваження з тваринами в Україні, що варто змінити, що ні. Ну, а з вами, як завжди, був сайт 032, і дякуємо, що залишаєтеся з нами.